Слава Україні! Дорогі українці, ми всі хочемо подякувати вам за те, що ви зробили за ці 3 дні. Це ваша заслуга, це ваша воля була продемонстрована тут, на площі Конституції, де саме Конституція вам, всім нам, як громадянам України, гарантує право на гідне життя, гарантує право на наше волевиявлення, на наші погляди, на мирний протест в тому числі. І сьогодні тут дуже символічно, що громадяни України на площі Конституції вимагають у президента України, гаранта Конституції, виконання всіх тих зобов'язань, які він давав, коли балотувався на високу посаду. Саме ви зробили те за ці 3 дні, чого президент України і його найбільша фракція в парламенті не зробила за 3 роки. Саме вам велике дякую, шановні наші громадяни України, кияни, які прийшли і сказали президенту Парубію, всім керівникам БПП і Народного фронту, що вони мають діяти. Але чи вони нас почули? Ні. Президент злякався, намагався видати за свою перемогу те, що сьогодні проголосували за скасування депутатської недоторканності, але це не його перемога. Це ваша перемога, шановний український народе. Маленький крок, далеко не остаточна перемога. Дуже далеко не остаточна перемога. Але перший маленький рішучий крок, який вони вимушено зробили, тому що бояться вас. Для того, щоб була скасована недоторканність, нам треба зробити ще дуже багато кроків. І це була наша перша вимога. Для того, щоб започаткувати і запустити антикорупційний суд, для цього нам треба зробити ще більше кроків, і тут президент взагалі нас проігнорував. Для того, щоб поміняти правила виборів, сьогодні Парубій сказав про те, що ми завершили перший етап виборчої реформи, проваливши 3 закони про вибори. Оце його розуміння реформ, оце його розуміння етапів проведення реформ. Це є ганьба. Ганьба! Шановні українці, чи вважаєте ви, що ми маємо залишитися на цій площі і продовжити нашу боротьбу? Чи вважаєте ви, що ми маємо піти геть? Скажіть, ми маємо залишитися? Скажіть ще раз, ми маємо залишитися? Шановні українці, ми залишаємося з вами, ми залишаємося на цій площі проведення мирної акції для того, щоб всі наші вимоги були виконані. Я підкреслюю, мирної акції, без застосування сили, без застосування будь-якого спротиву, мирної акції. Шановні українці, за нами, за вами зараз спостерігають мільйони інших українців біля екранів телебачення, телевізорів і думають, а що буде далі. Сьогодні поліція, деякі неадекватні керівники намагалися нас провокувати на силову дію. Коли ми відповідно до чинного закону намагалися наше наметове містечко доставити засоби, палатки, зокрема, спальні мішки, для того, щоб ви, шановні українці, могли тут продовжувати акцію. Саме ті речі, які відповідно до чинного законодавства були заявлені в нашій заявці на проведення цієї акції. Ви знаєте, що мені сказав один із командирів після розмови з керівником поліції міста Києва? Я зателефонував керівнику поліції міста Києва і запитав, хто є тут головний.
Ви бачили велику кількість поліцейських біля готелю «Київ» сьогодні і наших активістів, які намагались пронести намети. Він залишив відповідального офіцера, дав його контакт, і цей офіцер не захотів виконувати законом покладені обов'язки, перевірити всі намети і пропустити їх в табір. Він сказав мені в присутності інших офіцерів, що для того, щоб я вас пропустив, ви маєте з нами трошки поштовхатися. Ви уявляєте, що говорить офіцер поліції, якого делегував начальник міста Києва для того, щоб забезпечити нам громадську безпеку. Це буде 100% кримінальна справа, я вам обіцяю, тому що не можуть такі поліцейські бути у реформованій поліції. Ми хочемо дати дуже чіткий сигнал і меседж Генеральному прокурору, міністру Авакову, президенту України, всім іншим силовикам. Ми проводимо мирну акцію, не силову і без спротиву. Мало того, Антон Геращенко, якого я просив, щоб він мені дав телефон Князєва, начальника поліції всієї України, з яким вчора нам вдалося врегулювати силову сутичку, яка відбулася тут біля 4-го під'їзду Верховної Ради. На превеликий жаль, телефону в мене не було. Він мені його не дав. Натомість Антон Геращенко попросив, щоб я у Фейсбуці своєму розмістив те, що ми проводимо акцію мирно і що ми будемо вимагати, щоб поліція перевіряла все те, що ми проносимо в наш табір. Так, пане Антоне, зараз завершиться мій виступ. Я обов'язково напишу у Фейсбуці про це, але ми і так це знаємо. Ми просили нашу поліцію перевірити буквально кожний наш намет, буквально кожну річ, яку ми заносимо сюди в табір, тому що це має бути безпечно для всіх нас, і поліція, це її обов'язок це зробити, а не перешкоджати нам знаходитись мирно тут. Ви з цим погоджуєтесь? Тому, ще раз, хочу звернутися до голови Національної поліції. Чому цей майор мені такі речі сказав? Тому що його керівництво, я думаю, що це був начальник міста Києва, який в грубій формі мені по телефону розказав про те, що ми не маємо звертатися до вас, шановні громадяни, для того, щоб на площі Конституції проводити конституційний захід, мирну акцію протесту. В грубій формі він мені пояснив це. І я думаю, що саме він дав наказ цьому майору не пропускати цих палаток і, можливо, навіть зробити цю силову сутичку. Її не було. Нам вистачило розуму. І я вам дуже дякую, шановні наші захисники, шановні наші сотенники, шановні наші громадяни України, за те, що ви набагато є мудріші, ніж деякі, які сьогодні на високих посадах знаходяться у поліції. Ми будемо і далі так діяти. Ми будемо діяти виключно мирно. Тому що, шановні українці, наші дії будуть далі і далі підтримані мільйонами українців, коли ми будемо діяти виключно в мирний спосіб, виключно рішуче, домагаючись тих вимог, які ми висунули. Ми обов'язково переможемо, і слава Україні! Слава!